Навчальний рік в Миколаєві та області стартував онлайн. Червоний Хрест працює евакуаційні центри для людей з окупованих та прифронтових територій. Сьогодні пусті коридори та кабінети. Цьогоріч для учнів День знань минув Zoom. Про актуальні новини з життя школи номер 18 розповідає її директорка Ніна Колечко. На сьогоднішній день у нас в школі, на жаль, залишилось всього-навсього 608 учнів. З них 138 дітей знаходяться в місті Миколаєві. За кордон виїхало у нас 296 дітей. Ми набрали два класи перших, досить великих, по 31 особі. У нас шестеро дітей – це внутрішньо переміщені особи. Двоє дітей, які теж прислали мені заяви, усі потрібні документи, які сьогодні, на жаль, знаходяться у нас на окупованих територіях. Ніна Колечко говорить, сьогодні до Дня знань організували онлайн-свято. Захід тривав майже 2 години. Перша – це загальний такий захід, який ми записали на протязі останнього тижня. Другий урок – це був урок, який присвячений нашим захисникам, нашій Україні. І крім того, це ще був урок з безпеки життєдіяльності. Вже з завтрашнього дня, спочатку з 9:30, ми починаємо працювати за розкладом. Ніна Колечко каже, в основному уроки будуть проводитися парами. 80 хвилин поділені навпіл перервою на 5 хвилин. В процесі багато часу буде відведено на безпосереднє спілкування з дітьми та інтерактив. Водночас директорка 6-ї гімназії Інна Бродянська розповідає, в їхній школі також був проведений онлайн-захід. Ми підготували для наших учнів, для батьків, приготували привітання в онлайн-форматі. Цікавий видався репортаж. А ще наша школа 1 вересня 1972 року розпочала своє таке справжнє життя. Тобто у нас в цьому році ювілей. На сьогоднішній день у нас 593 учня. Про організацію навчання в області розповіла очільниця Департаменту освіти і науки Алла Веліховська. Віртуальний дзвоник пролунав для близько 111 тисяч здобувачів освіти, які цього року продовжуватимуть або розпочинатимуть навчання в закладах освіти Миколаївської області. Ми розпочинаємо своє навчання за такими формами, як офлайн, тобто це там, де діти будуть ходити до школи, це всього лише 5 шкіл у нас, 34 – це змішане навчання, решта у нас буде навчатися дистанційно. Для дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а це 1103 дитини, для них існує така форма навчання, як екстернат або сімейна форма навчання. По деокупації тих населених пунктів, де діти мешкають, для них буде встановлено дуже такий швидкий режим для того, щоб вони могли опанувати і весь матеріал, який в цей час пройшли їх однолітки. На сьогодні на окупованій території у нас знаходиться 55 закладів. В університетах та професійно-технічних училищах навчання буде відбуватися в змішаній формі, за якою практичні навички здобуватимуть на базі інших закладів в більш безпечних районах або областях. Всі освітяни сподіваються, що новий навчальний рік 2023-2024 уже зустрінуть разом з перемогою. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. В миколаївських школах зареєстровано 44 118 учнів. В місті станом на 1 вересня перебуває майже 10 тисяч дітей шкільного віку. За кордоном – більше 17 тисяч. Школи обласного центру прийняли 579 заяв від учнів з тимчасово окупованих територій. Працюватимуть онлайн із дітьми 2843 вчителі. Серед них безпосередньо в місті залишаються 1500. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич.
Протягом доби на території Миколаївської області зареєстровані дві пожежі. Загоряння сталося через обстріли з боку військ Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Ввечері 21 серпня о 18:27 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що російські війська вкотре обстріляли місто Баштанка. Під приціл потрапив двоповерховий житловий будинок. В результаті обстрілу загорівся дах будівлі. Вогнем пошкоджено гараж, автомобіль «Москвіч» та господарчу будівлю. Додатково залучались працівники поліції, швидкої медичної допомоги, акціонерного товариства «Миколаївобленерго» та «Миколаївгаз». Організовано підвіз води транспортом комунального підприємства «Добробут». Рятувальники загасили пожежу о 20:35 на площі 50 квадратних метрів. Загиблих немає. В ніч проти 22 серпня о 3:45 рятувальники ліквідували пожежу підсобного приміщення кафе у Миколаєві на площі 40 квадратних метрів. В нашій операційній зоні продовжуються позиційні бої. Наші підрозділи здійснюють вогневе ураження об'єктів, які не дають ворогу змоги вчасно поповнювати запаси боєприпасів, нарощувати угрупування військ, здійснювати безперервне управління військовими частинами і підрозділами. Ворог активізувався у використанні авіації та ракетних ударів. Вночі здійснив два ракетних удари по Березнегуваській громаді, використавши дві ракети повітряного базування типу Х-31 та одну Х-59, без суттєвих руйнувань та постраждалих. Втрати російських військ станом на 1 вересня. Особовий склад – близько 48 350 осіб. Танки – 1997 одиниць. Бойові броньовані машини – 4345 одиниць. 1115 артилерійських систем, 287 реактивних систем залпового вогню, 153 засоби протиповітряної оборони, 234 літаки, 851 безпілотний літальний апарат, 205 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3239 одиниць, спеціальна техніка – 104 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Увага! От ходіть! Я була почти до останнього там. Знаете, мы все время думали, что что-то определится, что-то закончится. Ну, как все. Думаю, что вот туда-сюда ездить. Я из посад Покровского. Вот она. Не бомбили. Только были обстрелы. Вот. Обстрелы. Ну, там же нет сирены в селе. Просто начинается обстрел. Иногда просто такая группа. Залпов идет. Ну, самое тяжелое, это когда летят мины вместе со снарядами. Они свистят. Я кормила кошек. У меня 40 штук кошек бездомных. Потому что уехали хозяева. А их же жалко. Вот. Ну, в общем, там солдаты украинские нам помогали. То есть давали продукты. Только летит снаряд с мины, идет такой свист какой-то, такой характерный. И они уже привыкли, так же, как и мы, не обращают внимания. Но когда он должен близко взорваться, они сразу в подвал. Фьюх! Все. Конечно, это не дом. Вот мой свист. Здесь, видите, везде дети спали раньше. И для них вот такие двухэтажные кроватки. Сейчас два человека, мы вдвоем сейчас. Ну, здесь есть палаты полностью закрытые, забитые, потому что там семьи живут. Ну, мы не жалуемся, потому что, слава Богу, чисто, нас кормят, дежурят все по очереди, в общем, порядок. Сандровка, посад Покровка. Автоцистерну для перевезення палива, генератору, автомобіль для піротехніків та карету швидкої допомоги. В Миколаєві волонтери передали відповідним службам спеціальні автомобілі. Всі одиниці укомплектовані, загальна вартість – понад 2 мільйони гривень. Придбана техніка в Європі, автомобіль для піротехніків –
комплектували в Україні. Сьогодні ми передаємо службі ДСНС комплекс обладнання. Це перше бензовоз, це мобільний генератор і безпосередньо оперативна піротехнічна машина, повністю укомплектована з усім необхідним обладнанням, включаючи там квадрокоптер, необхідні міношукачі і інше обладнання. Тобто автівка готова вже сьогодні виходити на завдання. Отримали піротехнічний автомобіль на базі джип Cherokee для доставки особового складу піротехнічних підрозділів до місця виконання завдань. Для того, щоб ми змогли на автомобілі підвищеної прохідності добратися до тих місць, де буде потрібно. Зараз є дефібрилятори, зараз є ноші, є шини, є електрокардіограф, глюкометр, термометр. Все електронне, все автономне, все для того, щоб можна було зразу ставити діагноз і надавати допомогу. Шприці, розтвори, все зроблено. Сьогодні ми запускаємо в офіційний продаж марку, присвячену патрону. Це пес-сапер, який винюхує різні вибухові речі. Ми дякуємо йому, ми дякуємо нашим співробітникам ДСНС, тому що вони, ну, це насправді велика справа, яку вони роблять. Вони, ризикуючи своїм життям, кожного дня десь розміновують, щось ліквідують, наслідки та таке інше, рятують життя. Тому ми їм вдячні. Ми сьогодні, ще раз повторюсь, запускаємо і марку, і конверт, і відповідні листівки, і магніти, будуть ще деякі товари. Завдяки реалізації цієї поштової продукції ми поставили собі за мету зібрати кошти, тобто частина коштів від реалізації цієї марки, а саме це 64 гривні, тобто кожен, хто придбає відповідну поштову продукцію, автоматично стає волонтером, тобто він підтримує ДСНС. Так, ми його відправляємо.